вперше сядуть за парту. Більше 2000 першокласників планують набрати школи Кропивницького на наступний навчальний рік. Загалом заклади середньої освіти відкриють більше 70 перших класів, повідомили в управлінні освіти міської ради. Водночас, за словами освітян, щороку кількість дітей в Кропивницькому, які йдуть до перших класів, скорочується. Іде зменшення у нас кількості дітей в початковій ланці. Це дуже сильно пов'язано з демографічною ситуацією, це пов'язано з війною, що у нас діти виїхали. Це нас не дуже радує, тому що якщо порівнювати 4-5 років назад, ми набирали 3 тисячі дітей. 3 тисячі дітей – це було за 100 класів.